5 років тому канадська недержавна організація Ukrainian Jewish Encounter, українська єврейська зустріч, разом з партнером в Ізраїлі, громадською організацією «Ізраїльські друзі України», розпочала пілотний проєкт. Це був проєкт семінарів для ізраїльтян з обговорення Голокосту та Голодомору. Ми разом з українськими істориками обговорювали найжахливіші, найболючі питання спільної українсько-єврейської історії. І я можу сказати, що успіх цих семінарів зростав рік від року. Найголовніше, що вдалося організаторам цих семінарів в Тель-Авіві, Нетані і Акко, це створити атмосферу відкритості та чесної розмови. Постійним учасником і спікером цих семінарів став історик зі Львова Василь Расевич. Його інтелект, наукова чесність і глибина мислення буквально зачарували ізраїльських учасників. У цьому відеоблозі Василь Расевич ділиться своїми враженнями від діалогу з ізраїльтянами. Хотів би кілька слів сказати про наш семінар, який відбувається щороку в Ізраїлі. І кожного року, вже 4 рази, його фінансово підтримує фундація «Українсько-єврейська зустріч». Наш семінар є чудовим прикладом того, як можна дискутувати, як можна розмовляти на найгостріші теми. На цей семінар приїжджають люди, не тільки історики. Як правило, дискутантами виступають звичайні люди, яким цікава історія, які хочуть знайти відповіді на найскладніші, на найбільш дражливі питання українсько-єврейського минулого. Кожного разу наш семінар відбувається під, він присвячений якійсь конкретній темі, і це дуже і дуже непрості теми. Ми залучаємо дуже часто найбільш кваліфікованих спеціалістів з даної тематики, і тому ці виступи викликають просто бурхливі емоції у людей, які хочуть почути цю авторитетну думку цих авторитетних людей. Питання не тільки академічної історії, питання тої історії, я би сказав би, її публічної історії, тобто тих історичних знань, які перейшли у публічну сферу і давно зажили своїм життям. Ми обговорювали такі складні питання, як, наприклад, колаборація українська під час Голокосту. Ми обговорювали дуже складні теми, пов'язані з єврейською комеморацією або із комеморацією єврейських місць пам'яті. Безумовно, це була також тема Бабиного Яру. Так само, дивно, але викликають жвавий інтерес теми, здавалося б, зовсім академічні. Це теми, наприклад, такі, як ставлення Української греко-католицької церкви до єврейського питання, відносини з євреями, так само політика міжвоєнної Польщі щодо національних меншин, а такими національними меншинами важливими для цієї держави були українці і євреї. І, відповідно, люди, які виступають з доповідями на такі теми, вони далі провадять дуже жваву дискусію. Ми не завертаємо в папірчики складні питання. Ми так само не йдемо, ніби на війну, для того, щоб перемогти свого супротивника. Ми йдемо для того, і ми зустрічаємось для того, щоб можна було прийти до спільного знаменника, щоб можна було деконструювати усталені негативні стереотипи, і я би сказав би навіть міфи, щоб їх можна було деконструювати і звільнити дорогу в майбутнє. Для мене дуже таким показовим була історія минулого разу, коли ми зустрічалися в Акко, і одна з учасниць, яка спеціально приїхала зі своїм чоловіком, вона призналася уже на самому початку, що вона їхала дуже скептично налаштована. Коли ми підводили підсумки нашого дводенного семінару,
ця жінка виступила з такою полум'яною промовою і сказала, що її просто вразив рівень інтелектуальний доповідачів і тих людей, які провадили дискусії, і їй дуже захотілося, щоб ми запросили її також і наступного разу. Наша мета – створити умови для цієї зустрічі двох народів, зацікавити, підтримати ініціативи розбудувати цей міст з ізраїльського боку. Адже наші історії не повні одна без одної.